大家好，老师从业中医男科30余年，帮助了数千名海内外华人朋友通过中药调理重回男性雄风。如果你也存在房事时间短、勃起无力、硬度差、中途疲软、肾虚、前列腺炎等问题，现在就加中医老师微信574-993-200，纯中药，一人一方，治根治本，帮助你持续坚挺20至40分钟，补肾壮阳，延时助勃，彻底告别快男软男。记住微信574-993-200。Що ж, вуха видають Хабіба Нурмагомедова як досвідченого борця. Я заради цікавості заліз в інтернет, подивився його попередні бої в бойовому самбо і з професійного панкратіону. І мушу сказати, що дійсно боротьба в нього на високому рівні, але водночас є така риса, як обережність. Не ризикує зайвий раз Хабіб Нурмагомедов. Щойно швидко так просто вихопив ногу під себе, пройшов дуже так стрімко. Причому не на зустріч, як зазвичай буває в мікс-файті, а от просто таки ракетою. Саме так, спіймав погляд Віталія Островського, якби почав гратися з ним в цю розвідку дивилки. І миттєво перейшов від гіпнозу до проходу цього. І зараз вже виходить на зручну для себе позицію. Потрошечку обробляє голову білоруського спортсмена. Активність. І підкрадається так до руки, мені здається. Ще тут може бути удар коліном по ребрам. Теж дуже неприємна річ. Але поки що, мені здається, хоче він знерухомити праву руку Віталія Островського. Віталій Островський переміг нашого самбіста Анатолія Сафронова у себе вдома в Бобруйську. Задушливим прийомом, до речі. То теж боротьба в нього на рівні. Проте проти нього зараз чемпіон світу все-таки з бойового самбо і представник Кавказу, вихідці з якого завжди славилися. Активність. Бачимо, як невимушено себе почуває Хабіб Нурмагомедов. Навіть не витягує ручку на больовий і намагається викрутитися. Викручується поки що, але чи протримається довго Островський. Пішла рука. Молодець. Білоруський спортсмен. Тепер в нього завдання встати. Завдання мінімум. Партер, як ми бачимо, йому його мало шансів. Чи буде нагода в нього встати? Ось питання. Не програти достроково – це вже нагода в першому раунді, адже з другого раунду можна почати все спочатку. Проте треба вставати раніше. Пальці в очі. Так, тикає потрошку. От випала капа Островського навіть від цих. Після вимучування у партері, після цієї боротьби, дуже важко надавати рукам розгону, швидко бити. Короткі, але доволі сильні удари. От ми бачимо зараз. Що тут скажеш? Деякі чоловіки беруть участь у талант-шоу, де змагаються, хто краще танцює, а потім плачуть, якщо програють. Тут Островський терпить такі удари неприємні, і вже в одну точку, найприкріше, що для нього, що в одну точку і один за одним їх наносить спортсмен, який виступає за українську команду. Вже з'явилися краплі крові на його обличчі, такі невеличкі розсічення. Мужньов отримує от ці всі негаразди зараз Віталій Островський, мені здається, відмова суперника. От вам і слабенькі удари. Якщо в одну точку і довго, то вода камінь точить.
2-0 на користь української команди, так? Так, добро. Перемагає Білорусь поки що. Чесно кажучи, я думаю, що якщо перемога здобуде потрібно Магомедов, це буде болячка чи задушливий прийом. Але ось як сталося.